Вперше у своєму роді на базі факультету суспільних наук у ЖНУ відбулася міжнародна науково-практична конференція, присвячена двостороннім відносинам України та ЄС. Невипадково, що в цьому залі присутні представники країн Вишеградської четвірки, адже хочу сказати в лапках, що ми приречені бути дружніми, бо в противному разі Європі скоро можна буде почути, а наших зі снєт. Тому нам треба працювати так, щоб ми знайшли спільні дотики до тих конфліктогенних проблем. Як зазначають організатори, ідея конференції зародилась на тлі сьогоднішніх політичних стосунків України та країн Європейського Союзу. Особливо це пов'язано з Угорщиною та Польщею, де в першому випадку каменем спотикання став закон про освіту, а в другому – ухвалення Польщею закону про Інститут національної пам'яті. Ця конференція була подана нами як ідея, зважаючи на останні конфлікти, які виникають з Угорщиною, з Польщею і з іншими країнами з гуманітарних питань. В першу чергу це пов'язано з прийняттям нового закону про освіту, який викликав гостру критику з боку офіційного Будапешта, як таку, що не відповідає європейським стандартам. А також інше питання – це конфлікти з Польщею, пов'язано з прийняттям закону про Національний інститут пам'яті. На конференцію були запрошені не тільки науковці УЖНУ, але й іноземних вузів з Угорщини та Польщі. Присутні мали змогу заслухати доповіді щодо загострення так званої гібридної війни у двосторонніх відносинах України та ЄС, а також проаналізувати забезпечення прав національних меншин. Російська пропаганда намагається через провокації, різні провокації, доказати через ЗМІ, передусім, в соцмережах, через інтернет, доказати, що польська нацменшина переслідувана в Україні, хоча це абсолютна брехня, але це трапляє до польських громадян, котрі не знають внутрішньої ситуації в Україні і беруть за реальне, що прочитають, побачать в інтернеті. В підсумку, всі доповіді мають лягти в основу майбутньої збірки, яка стане результатом спільних напрацювань науковців вище згаданих країн. Їх автори мають надію, що вона дійде не тільки до пересічних громадян, а й представників влади.